Америка 1906 roku nie wykryliśmy się bardzo w innych sposób w naszym getcie. Люди ходили на закупи, декотрі ходили до банку хороші, найменші діти були в садочку, а старші були у школі кнозавства, а декотрі були подошкової. Так що багато не було, що репортувати. Ну, а як там на політичному віднику, друже Алекс Пуста? Я буду про ті речі реферувати пізніше. Нещодавно і стала голошним українського комісарного комітету Америки Відео Шикаго. Оваркука сьогодні застережив, що хто не сплатить свій національний даток до півночі 15 квітня цього року, буде зволошений до Станатичного комітету як агент КГБ, і його ім'я і знімка були поміщені в газеті «Українське життя». Виїжджаєте на Лещата або до Кривини. Ми ще розстали війську, що в парах сиди Володимира і Ольги залишилися лише 10 тузинних вареників. Та якщо хтось із шановних глядачів мав намір купити вареники, то ще маєте годину часу це зробити. Президент Євросоюзу Україна з Америки повідомляє, що конкурс на місце Україна 1976 був відкликаний. Бо всі кандидатки мешкають в Сибірі. Доктор Павло Тікевич повідомляє, що в конгресовому рекламі в місяці січні для його ім'я опублікований як заступника голови УКК. Букви DPM після його ім'я означає Doctor of Pediatric Medicine, а не дитист модерний. А це до того наших спонсорів. Чи ви маєте погане повітря? Чи ваші товариші цікавить від вас, якби з ними починаєте говорити? Якщо ви маєте цю проблему, то вживайте часних спрей. Ми вам гарантуємо, що якби мали колись товаришів або товариша, то ви, як після вжитку цього спрею, більше їх не будете мати. Вживайте часних спрей. Перша частина сьогоднішньої програми є спонсорована Українським лікарським товариством. Наш клич на рік 1982 року є «Про пацієнта не говори з ким можна, а з ким треба». Я вам кажу, відколи бандерівці перебрали УЛТПА, то ми все якісь такі гасла маємо. Цього року наше товариство буде спеціально увагу звертати на гольфа. На останній конференції Американської медичної асоціації наші лікарі дуже слабо пописалися. Тому, починаючи від сьогодні, наші лікарі будуть грати гольфа три рази в тижні, а саме в понеділок, в середу і п'ятницю. Так що пам'ятайте, шановні глядачі, якщо ви будете хорувати, то тільки є вівторок або четвер. Бо я маю ТІО за 15 хвилин. Papirosy.
kiunek, proszę.